Да. Пацани, скажіть, яка зараз година? Час 52. Час 52. Це підвали нашої академії, готелю. Ми чекаємо сьогодні, що москалі нас будуть бомбити з другої ночі. Але футбол має перемогти усе. Тому ми сховалися у підвалі. І завтра у нас ігри. З ким граєте завтра? Завтра граєте? Локомотивом граєте, так? Тому футбол у цій країні переможе усе. От подивіться, в яких умовах ми проводимо турнір. Війна війною, але футбол по розкладу. Тому в Академії руху футбол навіть під час війни не зупиняється. Так що, українці, бережіть Україну, воюйте, захищайте нашу неньку. Тому що все раді майбутнього наших дітей. Все, усіх любимо і цілуємо. Па-па-па-па. Це Львів, до речі.